картин та спектакль «Реквієм». У Миколаєві відбувся благодійний захід, присвячений співробітникам СБУ, загиблими у зоні АТО. Організатори вже встигли відвідати 11 міст України. «Невидима варта» – так художниця Олеся Шиденко назвала виставку. З 23 робіт – 16 портрети. Авторка зобразила співробітників СБУ, які загинули в зоні АТО. Жінка розповідає, прагнула показати чоловіків такими, якими вони були у житті, показати їх характери та мрії. Оригінали робіт подаровані родинам загиблих. Створювалось не для служби, не створювалось, що це хлопці на стандартах, да, що це на... а створювалось саме для родин. Бо ідея була така – відійти від військової тематики, що вони кожен день робили, а що їх оточували. Тобто, що він любив за життя, до чого він торкався, чим він захоплювався. Може, про щось мріяв, і так і мрія і не справдилася ніколи. Окрім портретів, на виставці представили сюжетні картини. Квіти після битви – це символ, знаєте, людської недолугості, тому що всі війни створюють самі люди. А природа, вона і Бог створює такі умови, що після боїв, які б вони тяжкі не були, той самий Іловайський котел, Дебальцево, розумієте, заростає все. Природа і Бог, вони хочуть сховати від того, що людина натворила. На захід завітали понад 500 людей. Картини справили враження на багатьох гостей. Страшно смотреть в мирное время на то, что людей награждают посмертно. Извините. Очень сильная выставка, очень сильные эмоции. Эмоции просто переполняют людей. Особенно, когда ты знаешь, ты видишь вот эти вот истории, которые связаны непосредственно с написанием этих картин, это непередаваемо просто. Окрім виставки, на гостей заходу чекав спектакль «Реквієм. Війна без строку». Його підготували курсанти Київської національної академії СБУ. Серед них немає професійних акторів. Ця вистава – спосіб показати людям, які вони – українські військовослужбовці, запевняють організатори. «Це увічнення пам'яті наших загиблих колег, розповідь про те, якими вони були, розповідь про справжніх героїв України, донесення правди до наших людей, виховання молоді і згуртування громадян нашої країни навколо тих цінностей, які на сьогоднішній день не викликають сумніву. А це пам'ять про наших загиблих колег». Вистава побудована у вигляді монологів. Кожен з них – особиста історія загиблого. Актори розповідають від імені військовослужбовців, яким був їх шлях. «Хто, якщо не ми, захистить Україну? Адже важливою особливістю нашої служби є відповідальність. Відповідальність за власні вчинки, за життя бойових побратимів, відповідальність перед сім'єю». «Я зрозумів, яка це була людина, які в нього були цінності. Я зрозумів, що він досить близький по собі і по своєму характеру до мене. І тому виходить так, що на сцені я розповідаю від нього, але вкладаю в свою розповідь відчуття, які я сам відчуваю». Служба безпеки України від початку подій на Сході втратила 23 співробітника. В пам'ять про кожного з них на сцені поставили свічку. Незабаром вистава вирушить до Маріуполя. На кожному заході організатори збирають кошти, які під час гастролей передають місцевим військовим шпиталям. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.